9 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Ранкові зведення зі Сходу. Один військовий поранений, втрат немає. За добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Неподалік Новотошківського ворог атакував із мінометів 82-го калібру. А біля Лебединського бив із потужних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще двох поранено. Репортаж з передової, де напередодні відзначали День Збройних Сил. Від Руслана Смещука. Крізь багнюку та туман дістаємося армійських позицій на Світлодарській дузі. Навпроти, десь там у Мареві, окуповане Дебальцеве. Святковий день тут почався буденно, із чергового обстрілу бойовиків. Противник починає з легкої зброї і підключає тоді АЕГС і міномет 83. Ну, времена прицільні, а временами прострілюють. Ці окопи та бліндажі облаштовані просто серед голого степу, тож умови тяжкі. Та є й плюс. Ворог у притул не наближається. Тут важко трохи підійти близько. А чому важко? Ну, відкрите поле, заховатись їм там ніде. Їх зразу замічають. День Збройних Сил тут відзначають завзятою службою, адже саме в такі дні ворог полюбляє масово обстрілювати армійські позиції. Як кажуть військові, бойовики передають привіт. Частіше вночі. Ну а поки день відносно спокійно, бійці розповідають, як сюди потрапили. Геннадій воює з 2015-го. Пройшов хвилю мобілізації, звільнився. Проте вдома не затримався. Сім'я все-таки, діти, кохана дома. Ну, а не вернуся. Посидів вдома в півроку, телевізор подивився і так, душа болить за Україну, і пішов, підписав контракт, вернувся в 72-му, знав, що, ну, подивився, що вони стоять в Авдіївці, сама гаряча точка, і пішов у 72-му бригаду, прямо в Авдіївку. Каже, армія за ці роки змінилася. Більш професійна армія стала, люди в учебках учаться, тобто, якщо він там на ГЕС працює, на СПЕ, то він чітко знає свою справу. Моральний дух як був, так і є. Тому що це ворог, розслаблятися не можна. Завжди на хлопці, на чеку. Цього дня бійцям постійно телефонують з мирної частини України. Стаємо свідками однієї з таких розмов. Праздничком вас, не болейте. Вас рідні ждуть, всі скучають за вами. Будьте там умницями, держитесь, кріпіться. До побажань долучається і Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини, телеканал Інтер. Українські консули в Москві нарешті відвідали трьох поранених українських моряків. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Більше інформації про результати відвідин немає. Відомо тільки, що сьогодні дипломати знову зустрінуться з полоненими. Нагадаю, 25 листопада російські силовики атакували судна ВМС України в Азовському морі і захопили екіпажі 24 українців. Підконтрольні Росії суди в анексованому Криму моряків заарештували, а вже наступного дня переправили до Москви в слідчі ізолятори. Спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер у найближчі два тижні планує візит в Україну. Окрім Києва, він відвідає один із українських портів на Чорному морі. За словами Волкера, Сполучені Штати розглядають посилення тиску на Росію через затримання військових, якщо Москва не поверне полонених українських моряків. Він висловив сподівання, що РФ зробить це до новорічних свят. Найближчим часом Україна підпише контракти на постачання зброї, техніки та обладнання з міжнародними партнерами. Адже Україні воєнний стан і зброя потрібна. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. За його словами, кілька його колег-міністрів оборони країн-членів НАТО відвідують Україну до кінця року, щоб оцінити ситуацію і надати практичну допомогу. Триденний донорський флешмоб влаштували у Миколаєві. Медикам треба поновити запаси у банку крові в умовах воєнного стану. Нестачі в донорах на місцевій станції не було ніколи, а цими днями навіть довелося працювати за подовженим графіком.
На станції переливання крові в Миколаєві черга. Сергій – військовий. Кров здавав уже близько 30 разів. Підтримати донорську акцію без вагань погодився і тепер. Адже в умовах воєнної загрози це вкрай важливо. Прийшов сам і привів друзів. Мені сообщило командування, що йде акція, що желательно здати кров. Я согласився. Раніше по акції тут я не участвував, хоча коли я був молодості студентом, я часто здавав кров. А от Марія прийшла здавати кров вдруге в житті. Уперше робила це для свого чоловіка. Тепер сподівається, що допоможе врятувати життя і іншим. Життя длинна, мало ли кому кров, що понадобиться. Ніхто не може знати, що буде завтра, послезавтра зі мною. Каждый может попасть в такую ситуацию. Если я могу, почему нет? За словами головного лікаря Миколаївської станції переливання крові, наразі на поточні потреби медичних закладів міста та області крові в банку достатньо. Акцію оголосили, щоб створити недоторканий запас і бути готовими на випадок воєнних дій. Адже Миколаївщина – одна з тих областей, у яких наразі оголошено воєнний стан. Запаси в нас достатні, навіть на випадок непредвиденних стан. Каких-то, но тем не менее мы все равно пополняем банк, потому что лишней крови не бывает. Она всегда востребована. Військові і медики – перші, хто відгукнувся на заклик допомогти в поповненні Миколаївського банку крові. Донорська процедура разом з підготовкою займає близько години. Флешмоб оголосили на 3 дні, втім, імовірно, що він триватиме і наступного тижня. Через надто велику кількість охочих навіть подовжили час прийому. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер» Миколаїв. З 1 січня набуде чинності новий закон про трансплантацію. Тепер орган для пересадження можна буде отримати не тільки від родича. У цьому мають допомогти нові реєстри донорів, але вони не готові. Ірина Розова продовжить тему. МОЗ анонсує, що на сферу трансплантації у 2019 році чекають суттєві зміни. Проте єдина інформаційна база донорів, яку обіцяли створити до 1 жовтня 2018-го, поки що на стадії розробки. І якщо ця база не буде готова до 1 січня, то трансплантація стане взагалі незаконною. Закону мало. Мають бути відповідні правила, процедури, реєстри і так далі. Мінздраву потрібно посипати голову попелом, повзти в Верховну Раду і просити депутатів призупинити дію закону і признати свої недолугості. Крапка. Сьогодні українці здебільшого роблять операції з пересадки органів за кордоном, а це шалені гроші. І хоча за законом існує державна підтримка, не всі доживають навіть до того, щоб стати в чергу на фінансування через бюрократичні перепони. Коли наші пацієнти подають документи, вони можуть, наприклад, за тиждень зібрати всі абсолютно документи, є довідки про доходи, абсолютно все. Але коли вони потрапляють до міністерства, у міністерства є, згідно положення, до 20 робочих днів. По факту ми знаємо історії, коли людина може чекати 3-4 місяці, коли її тільки поставлять в чергу. Коштів, які виділяє держава на операції за кордоном, вистачає не всім. Для цього треба збільшити фінансування відповідних медичних програм. Люди змушені влаштовувати акції протесту, щоб привернути увагу міністерства. І це при тому, що лише 10% пацієнтів звертаються до МОЗу по допомогу. Мій чоловік взагалі-то 66 днів просто от проспав у палатці. Просто в мене немає слів. Так жорстоко, не можна з людьми обходитись. Почали з нами спілкуватися, аж коли ми вже брали штурмом МОЗ, коли мій чоловік прикував себе кайданками. Створення єдиної державної інформаційної системи трансплантацій та доступ до міжнародного реєстру донорів кісткового мозку дозволить скоротити час на пошуки донора. Але коли система запрацює, невідомо. Ми надіслали запит в Міністерство охорони здоров'я та відповіді поки що не отримали. Ірина Розова, Василь Меневщиков, телеканал «Інтер». У Чернівцях волонтери та містяни вирішили допомогти нужденним. Щодня малозабезпечених та самотніх годують теплими обідами. Про соціальну підтримку дивіться далі. Щодня цей ресторан у середмісті Чернівців перетворюється на справжню соціальну кухню. Супом, гарнірами та свіжою випічкою пригощають тих, хто опинився в скруті. Суп з цвітною капустою, вкусний дуже, і м'ясо начинене з фаршем, з грибним. І там і яєчко є, і морковочки, і дуже вкусно. Опікуються справою волонтери з Німеччини. На обід для однієї людини виділяють по 50 гривень.
Одночасно, ось, наприклад, сьогодні більше 35 людей, ми бачили менше людей, але несуть додому своїм рідним, які не можуть піднятися з ліжка. Але головне не поїсти тут, як бачимо. Ми бачимо людину, яка вийшла з хати, вона одягнулася краще, можливо, вона настроїла себе для спілкування з колегами, пройтися по місту, це корисно. Ідею соціальної кухні підтримали священники. Щодня від 12 до 14 готують обіди. Зазвичай це суп або борщ, каша з м'ясом, салат, компот або чай. Гроші на харчі жертвують парафіяни. Єдина умова – людина, котра приходить поїсти, має бути тверезою. Ми поставили собі за ціль, щоб це був повноцінний дійсно обід. Наприклад, особисто я часто харчуюся тим самим, що вони. Чому? Щоб людині дати хоча б раз в день відчути, що вона є людина, гідність людини. Не там просто перша чи якась булочка чи щось інше. Першими пообідати приходять пенсіонери. Кажуть, усе поживно та смачно. Смачно, дуже гарно, дуже добре. Якраз, знаєте, приходять, дуже все хороше тут. А от тим, хто самостійно не може прийти на обід, волонтери розвозять харчі додому. На друге це у нас голубці і також є грибний кремсуп. У нас люди щирі, відкриті і вони дякують. Коли розпочинали акцію, кажуть волонтери, навіть не думали, що в місті стільки людей потребують допомоги. Тож закликають місцевих підприємців долучатися до ідеї. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. Монументальне мистецтво цілої області в одному веб-архіві. Команда дослідників створила мапу з координатами сотень віддалених архітектурних об'єктів Житомирщини, які досі не потрапляли в жоден об'єктив. Карта пам'яток вже встигла стати своєрідним путівником для туристів. Де і як шукати забуте мистецтво, дізнавалася Анастасія Старовойт. На архівній фотографії бачимо святкування 9 травня, стоять школярі. Ну, в принципі, можна побачити, що пам'ятник зберігся у своєму первозданному вигляді. Де саме розташовується цей пам'ятник полеглим воїнам Другої світової, Євген довго не міг знайти. Допоміг випадок. На виставці, де представлена світлина цього монумента, зустрів художника і скульптора, який його створив. Так само довго шукав і ось цю мозаїку кінця 60-х. Про цю роботу я дізнався, працюючи в обласному архіві Житомирської області. Її цікавість в тому, що ці герої на роботі, вони виглядають трохи як гості з інших країн. Вони, ну, як для мене, вони трохи схожі на жителів Ефіопії. І це досить нетипова ситуація. Ці пам'ятки – лише частина дослідницького проєкту, якому фотограф Євген Нікіфоров присвятив чимало часу. Мозаїки, вітражі, монументи та інші архітектурні об'єкти Житомирщини періоду 60-х-80-х років. Усе це Євген знаходив в архівах, наносив на карту, а потім проїжджав помічені точки. Та не все знайдене в архівах збереглося досі. І основною причиною зникнення робіт є недекомунізація, тому що в Житомирській області дуже рідко зустрічаються роботи, це просто одиниці, коли ці роботи пов'язані з пропагандою комунізму. Основна причина зникнення робіт – це ремонти, це неуважне ставлення місцевих жителів до монументальної спадщини. Те, що лишилося, а це понад півтисячі об'єктів, стало основою для сайту «Монументальні пам'ятники пізнього модернізму Житомирщини». Це відкрита електронна база даних, якою з легкістю користуються туристи і поціновувачі такого мистецтва. Кожна точка – це певний об'єкт монументального мистецтва в області. Я вирішив розбити ці точки різними кольорами. Зелені – це ті, які знаходяться в гарному стані, жовті – які потребують реставрації, сині – це ті, які частково зникли, і ще будуть червоні – це ті роботи, яких вже немає. Євген каже, хоче показати людям, що в них завжди є доступ до аналога музею «Просто неба». В особистому архіві він має дослідження і фото з усіх регіонів країни, які в майбутньому можуть поповнити веб-архів монументального мистецтва. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Масштабна аварія в Польщі. Автобус з 50 пасажирами з'їхав у канаву і перекинувся. Одна людина загинула, 19 травмовані. Інцидент стався на заході країни у Любузькому воєводстві. За попередню інформацію, ДТП могла спричинити ожеледиця. Чи є серед потерпілих українці, з'ясовують консули.
Нове лихо у Каліфорнії. Унаслідок злив на півдні штату виникла загроза зсувів ґрунту. Евакуювали 3 тисячі жителів. Також влада закрила головну прибережну автомагістраль поблизу Малібу. Ця місцевість постраждала від нещодавних лісових пожеж, які знищили рослинність на пагорбах. Через це Національна метеорологічна служба оголосила про високий ризик підтоплень та сходження селевих потоків. Окрім того, на гірську частину штату насувається тихоокеанський шторм. Він принесе сніг та погіршення погоди. У Малайзії до новорічних свят відкрили незвичайний підвісний ресторан, який приймає відвідувачів на висоті 45 метрів. Чи відважилися гості на таку екстремальну вечерю? Дивіться далі. У Куала-Лумпурі до новорічних свят відкрили незвичайний ресторан з назвою «Санта в небі». Підвісна конструкція у вигляді різдвяних синчат з 4 оленями приймає всіх охочих повечеряти на висоті 45 метрів над землею. Уперше концепцію підвісного ресторану вигадали в Бельгії. Нині такий вид екстремальної розваги практикують в багатьох країнах світу. Усі наші гості можуть на кілька хвилин знову повернутися в дитинство, уявити, ніби катаються на справжніх новорічних санчатах. Звісно ж, якщо не бояться висоти. Над конструкцією працювали кілька місяців. На санчатах встановили стіл для шеф-кухарів. Стільці обладнали пасками безпеки, а оленів прикрасили новорічними гірляндами. Весь ресторан підіймається до гори завдяки спеціальному крану. За один раз тут обслуговують не більше ніж 16 людей. Впродовж 2 годин гостям подають вишукані страви з м'яса або риби на вибір та частують келихом червоного вина. За вечерею екстремальні гурмани милуються дивовижними краєвидами нічного Куала-Лумпур. Коли стіл підіймається, він починає повільно обертатися на 180 градусів в обох напрямках. Тут можна зробити фото на згадку і смачно повечеряти. Та найголовніше, ці санчата справді додають святкового настрою. Люди відчувають, ніби ось-ось має відбутися якесь диво. Таке задоволення досить витратне. Ціни в меню від 30 до 120 доларів за страву. Але відвідувачі кажуть, воно того варте. Ресторан прийматиме гостей до 31 грудня. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Такими новинами закінчимо інформаційний ранок п'ятниці. Більше розкажемо вам вже о 12:00. Залишайтесь з Інтером.